«Щедрик. Моя сповідь». Під такою назвою побачила світ нова книга української літераторки, поетеси, письменниці, сценаристки з Одеси Ксенії Заставської. Творчу прем'єру представила авторка особисто і в Ужгороді. У художньому музеї імені Бокшая на презентації звучав всесвітньо відомий твір Миколи Леонтовича. Щедрик виконав Закарпатський народний хор на заході не випадково, адже про те, як народилася найвідоміша українська колядка, що стала символом різдвяного свята у всьому світі, а також про те, що надихнуло авторку взятися за перо, і розповідається у книзі. У 2014 році сталися події в Одесі 2 травня, всі про них знають, трагічні події. І я отримала листа від своєї подруги, колишньої вже, яка багато років мешкає в Польщі, і вона доводила, що немає України як нації. Українці – це взагалі така войовнича зараз держава, і ті, хто є, живуть в Україні, вони завжди були такими, вони всіх вбивали, поляків, євреїв. І ось я вирішила спростувати цей міф. Ксенія Заставська каже, у такий творчий спосіб спростовує наративи про путінську пропаганду. У 2014 році літераторка написала сценарій фільму «Щедрик», який пройшов довгий шлях до екранів. У 2018 році після конкурсу Міністерство культури таки виділило кошти на екранізацію, а зйомки стартували аж в кінці 2019-го, а вийшов фільм на початку війни. Взагалі таким чином, що діти різних національностей, і вони сім'ї. По-перше, живуть дружно, дружать їх діти, вони чисті, в них немає якихось там історичних перипетій, нічого вони не знають, вони просто діти, які всі так повинні жити, як ці діти, незважаючи, хто вони, українці, поляки, євреї. Хоча є непорозуміння, але коли приходить біда, війна і інші там такі дійсно жахливі події починаються, вони один одному допомагаються. І так і повинні люди жити. А ось цей будинок, де жили ці три родини, це, знаєте, для мене була така міні-модель України. Власне, книга – це перша глава роману. Якщо читачам сподобається, запевняє письменниця, далі буде. А поки подорожує містами України, презентуючи видання. Крім Ужгорода, її побачили у рідній Одесі, Львові, Івано-Франківську, Рівному, Луцьку, загалом у 12 локаціях. А також за кордоном. Усі кошти від продажу книги авторка передасть 88-му батальйону морської піхоти.